що ми будемо відповідати своїм дітям, коли спитають, що ти робив. Ну і так зв'язав свою судьбу з прикордонною службою і понеслося. Доброволець ще з часів АТО. Героя нашого сюжету звати Сергій Козаченко. Мукачівцю 46. Майже 6 років свого життя він віддав службі. Ще 10 років тому, коли почалася війна, він чітко знав, що повинен боронити свій дім – Україну. Сергій вступив в лави охоронців кордону і виконував бойові завдання на Донеччині. Тоді ще не знав, що коли знову сюди повернеться. Я служив в еліті прикордонної служби. Це на той час 10-й мобільний прикордонний загін. А зараз це називається дозор. Контракт закінчував тут в Мукачівському загоні. Тому що стан здоров'я після стількох років в спецпідрозділі бажав кращого, тому то перевівся сюди цей загін. До 2018-го Сергій Козаченко ніс службу, опісля звільнився, продовжив жити цивільним життям. Та в лютому 2022-го мукачівець знову одягнув військову форму і пішов у військкомат. Каже, зрозумів, що країна знову потребує захисту. Питань навіть не виникало, і дружина, і сім'я всі поставились з розумінням до цього, але тому що є опит, практика, і як би то не звучало, хто як не ми. І в перших лавах, перші дні долучився до компанії визволителів. У мене був перший, резерв першої черги. Цих людей не призивають, вони самі являються. Тепер вже був незвичайним солдатом, а зайняв керівну посаду – керівника підрозділу. Повернувся вже на знайомі позиції на Донеччині, у місто Лиман. Спочатку тренував мобілізованих тут, в Мукачеві. Хоча базам, те, що могли вспіть, а потім з одним з підрозділів очолив підрозділ. Який? ВВПС. От. І в місті з дітворою поїхали на схід. Артилерія вирішує все, але всі сфери. Саме відношення до себе як військовослужбовця, до військовослужбовців, яких ти ведеш, виховуєш, колег, можна їх так назвати, ставленням до цього, чи вони хочуть жити, чи вони хочуть виконати завдання. Донецька область, вона не одна з лайтових. Там можна не воювати і попробуй там вижити. А ще це великий колектив в складі великого підрозділу. Маленьких підрозділів складається ж великий підрозділ. Вже чітко знав, що робити, як діяти, аби завдання були виконані, а робота ефективною. Пан Сергій каже, попередній досвід став у нагоді. Та й побратими, з якими довелося нести службу, були професіоналами своєї справи. Підрозділи там, де я служив, там військовослужбовці готові до всього. До любого. Вони навчені, вони спокійні, вони зосереджені іменно на виконанні завдання з професійної точки зору. І страх уходить на друге місце. І професіоналізм, і навички, вони дозволяють вижити. Як і тоді, так і за час повномасштабного вторгнення найважчим було втрачати бійців. Адже військо тримається завдяки кожному військовослужбовцю. Якби то важко не було, постійно держати контроль над собою, над друзями, над колегами, приймати кругом участь, працювати на колектив. Будучи командиром підрозділу, пану Сергію довелося не лише ефективно виконувати поставлені завдання, а й допомагати це робити своїм побратимам. Правильне налаштування особового складу – одна з головних складових успішного бою, зазначає чоловік. Людей потрібно розгружати. Когось юмором, когось піддьовкою, когось наганялом. Але в загальній атмосфері, щоб не перейти межу, і все. Тобто, якщо колектив живе і він ворушиться, тобто не сидить, ніхто не забувається комусь щось допомогти, комусь дати відпочити. І це в цьому режимі постійно 24/7 працюєш і з цього щось виходить.
Приблизно через рік за станом здоров'я Сергій Козаченко був змушений звільнитися зі служби. Та навіть після цього боєць продовжив служити країні, очоливши Мукачівський осередок Центру підготовки населення до національного спротиву. Ротація, захворювання на тлі травми. Мені подзвонили, не лякайтеся, ми ваші дані взяли в воєнкоматі. Я був, звичайно, трохи здивований. Спочатку на це все дивився так, скептично. Ось, та ні. Потім пішло і зараз. Ви маєте чималі успіхи. От, так, програма пішла, тим більше, що вона вже на слуху всій Україні, навіть у військових, тому що преподаємо доволі такі речі, які на сьогоднішній день є актуальними. Сьогодні пан Сергій допомагає цивільному населенню опановувати знання та навички з тактичної медицини, вчить поводитися зі зброєю та орієнтуватися на відкритій місцевості. Зізнається, ці знання стануть у нагоді кожному свідомому українцеві.